зв'язку із прогнозованим погіршенням погодних умов та зниженням середньодобової температури повітря, сьогодні, 22 жовтня, Тернопільміськтеплокомуненерго розпочне запуск системи опалення для подачі тепла в будинки та інші установи міста. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. За добу лікарі швидкої в області 503 рази виїжджали на виклики. У Тернополі бригади виїжджали 186 разів, а за ніч – 86. Госпіталізували в обласному центрі за добу 43 людей, вночі – 13. На вулиці Львівській медики надавали допомогу 17-річній дівчині, яку пограбували і побили. Її карета швидкої доставила в обласну дитячу лікарню. І 4 бригади лікарів виїжджали на місце ДТП, яке сталося на дорозі між Чортковим і Копичем. Там було 7 травмованих, їх госпіталізували в Чортківську районну лікарню. Про це повідомила старший лікар зміни Марія Вовчук. І сьогодні деякі будинки Тернополя залишаться без світла, а саме електропостачання не буде з 10 до 17 години за адресами. Вулиця Назарія Яремчука, вулиця Тбіліська, вулиця Петриківська, братів Гжицьких, вулиця Гетьмана Воговського, будинки від 1 до 24, а також вулиця Тісна, будинки від 11 до 14, повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. І на цьому в мене все. Зустрінемось з вами за півгодини.